Історична подія відбувається в Брюсселі. Давайте подивимося наживо, що відбувається там просто зараз. Пане президенте, наскільки історичним є цей момент? Ви народилися у 1948 році, а НАТО було започатковано у 1949-му. Мені скоро буде 75 років. І ось саме в мій день народження наступного року було започатковано НАТО. Багато було моментів протягом цього процесу, які, власне, можна вважати історичними. Я вважаю, що це той день, який став найбільш історично важливим для нас і для наших партнерів у тому числі. Уля, будь ласка, з мікрофоном. Отже, це історичний день. Але без Швеції, яким чином Фінляндія може допомогти Швеції для того, щоб вона вступила до НАТО? І як ми можемо також дати рух цьому процесові, щоб Швеція стала повноправним членом? І моє запитання ще одне до пана Ніністо. Чи відчуваєте ви певне полегшення? Так, звичайно. Через цей результат. Але хочу вам сказати, що увесь цей процес, він не був настільки складним, тому що у нас було налагоджено таку якісну співпрацю протягом цього часу. Ми користувалися високою довірою, принаймні, яку Фінляндія відчувала повсякчас. Було ясно, що з часом ми станемо членом НАТО. Отож, цей процес не був настільки вимогливим і вибагливим. Але, тим не менш, певно, що це є великим полегшенням. І ми можемо посилити власну безпеку та рівень стабільності, що є великим полегшенням для всіх нас. Щодо Швеції, ми тісно співпрацювали зі Швецією і будемо продовжувати їм допомагати, наскільки це можливо. Я щойно спілкувався з президентом Ердоганом. Ви багато мали розмов з ним. На мою думку, принаймні, я маю надзвичайно позитивне ставлення до цього процесу і очікування також. Відповідаючи в резонансі до того, що сказав пан президент, ми з президентом Ердоганом та з Анкарою постійно підтримуємо діалог. Кілька тижнів тому я відвідував Анкару, і ми погодили наш шлях подальший, що стосується кінцевої ратифікації Фінляндії, фінляндського членства, і домовилися про початок роботи в рамках постійного тристороннього механізму з Туреччиною, Фінляндією та Швецією. Було підписано меморандум про взаємопорозуміння у Мадриді, і пан президент тоді був під час того заходу, так само, як і я. Отже, зараз потрібно проводити подальшу роботу, щоб той важливий елемент був здійснений. А саме фіналізувати треба цей процес не тільки для Фінляндії, але й для Швеції. Для нас потрібно це все запровадити у повній мірі. Мій посил завжди був таким – під час, в тому числі, моєї зустрічі у Анкарі, не тільки Фінляндія, але й Швеція вже виконала всі зобов'язання, взяті цими країнами на себе в рамках цього тристороннього механізму. Отже, нічого не має якимось чином підривати або ставати завадою у цьому кінцевому процесі ратифікації для того, щоб Швеція також стала членом НАТО. Це для нас найважливіший пріоритет для Альянсу, для мене особисто. І всі союзники погоджуються, що нам треба завершити цей процес вступу Швеції якомога швидше. Отож, ми продовжимо над цим працювати і маємо надію, що Швеція скоро вступить. І ще хочу додати один момент. Фінляндія та Швеція разом подали свою заявку на членство у травні минулого року. І у червні, тобто місяць по тому, всі країни-члени НАТО запросили Фінляндію та Швецію до членства в НАТО. І поки що це був найшвидший процес вступу до НАТО у сучасній її історії. І також дуже важливо, щоб ці країни вступили до НАТО не стільки одночасно, а якомога швидше. Сьогодні це Фінляндія, яка приєднується до НАТО, і ми зробимо все можливе, щоб Швеція також могла стати членом НАТО якомога швидше. Пане президенте, Росія завжди каже,
що розширення НАТО на схід чи на північ є загрозою для Росії. Чи ви боїтеся, що вступ Фінляндії буде претекстом для Росії ніби бути якраз охопленою або обступленою країнами НАТО? Так, Росія повторює це. І Путін дуже чітко сказав про це у грудні 21-го року. І це було одна з причин, чому розмови у Фінляндії були більш активними. Ми не хочемо, щоб інші говорили нам, що ми повинні робити, а чого ми не повинні робити. Я повністю вірю в НАТО. НАТО не закриватиме своїх дверей для жодної країни. Але росіяни стараються створити ось ці бар'єри, перешкоди, ось цю боянь, страх. Ми не боїмося їх. І результат всього цього ми бачимо сьогодні. Дякую. Іда Галаганс, Інда Сенамат. Цей день означає надзвичайно велику зміну у безпеці для Фінляндії. Наскільки великою є ця зміна і що це означає для нас і для НАТО? Як генеральний секретар вже сказав, ми вже разом співпрацюємо протягом довгого періоду часу. Ми є партнерами розширеного партнерства протягом довшого періоду часу, і також ми розвиваємо наші спроможності, працюючи разом з НАТО. Через це ця зміна не є настільки радикальною. В дійсності вона поступово вже відбувалася. Ми все більше приближалися до НАТО. І, звичайно, то саме стосується і Швеції, звичайно. Я не вірю, що у щоденному житті люди побачать багато змін. Але, як я вже сказав на початку, я впевнений, що фіни будуть почувати себе більш у безпеці, почуваючи, що вони живуть у стабільному світі, у стабільній Європі. І це є надзвичайно важливо для нас. Сьогодні Фінляндія стане повномасштабним членом Альянсу. Це означає, що з сьогоднішнього дня Фінляндія прийматиме участь у всіх структурах НАТО, військових видах діяльності, цивільній діяльності. І також вони стануть частиною прийняття рішень всього Альянсу. Але, звичайно, найважливіше те, що відбуватиметься сьогоднішнього дня, що Фінляндія також буде підпорядковуватися статті 5. Це означає, що напад на одного члена Альянсу – це напад на всіх членів Альянсу. Так що повністю Фінляндія буде захищатися Альянсом. Фінляндія і Швеція, дійсно, вже протягом довшого періоду часу є нашими партнерами. Ми запросили їх у червні минулого року вступити в Альянс. У них є спеціальний статус, це розпочав певний процес співпраці з Фінляндією і Швецією у наших військових структурах. Звичайно, ми співпрацюємо дуже тісно з ними, як люди, як країни, які отримали це запрошення. Дуже дякую, колеги. На цьому ми завершуємо ось цю прес-конференцію. Зараз у нас буде церемонія підняття прапора. Дякую.